Що важливо помітити в своєму житті або у вас дуже важливо. Відмітьте свої досягнення. Що ви залишили в минулому, можливо, в когось це про стосунки довготривалі. Але суть в тому, щоб ви зрозуміли, що ви вже пройшли дуже великий шлях до якогось спокою. Тобто звернути увагу на те, чого ви досягли на даний час. І на те, от знову ще десятка, що ви повідпускали. Звичайно, якісь важкі ситуації були раніше, але ви вже з ними впорались, і потрібно собі за них подякувати. Комусь потрібно звернути увагу на якогось вогняного чоловіка у вашому житті, який буде вам тут наводити суєту і відкривати ваші емоції. Або, можливо, якщо ви чоловік, на жінку водної стихії, з якою тут може бути якийсь приємний період.